Денис Ярованко навчається у 7 класі загальноосвітньої школи номер 61, в якій відсьогодні призупинили навчальний процес через захворювання з грипу та ГРВІ у дітей. Учень прийшов до школи, аби отримати домашнє завдання. Денис Ярованко говорить, в його класі навчається 29 дітей, вчора було відсутні 8. Сам хлопець не хворіє. Це погано, тому що діти хворіють, і ми не ходимо до школи, і не получаємо знань. Треба загуртовуватись, щоб не хворіти і бути здоровим. Тетяна Коганова – учителька початкових класів. Жінка говорить, в її 3-му Б 28 січня було відсутні 8 з 23 дітей. Протягом останнього тижня в нас збільшилась кількість відсутніх дітей, тому за повідомленнями батьків було проінформовано мене, що діти хворіють. Це ОРВІ, грип. Ось кожної перерви ми проводимо вологе прибирання в класі, провітрюємо кабінет. Коли всі дітки виходять на перерву, це все класний керівник робить. Ось для профілактики захворювань. Спілкуємося з батьками кожен день. Так, підтримуємо зв'язок. Деякі діти, ось на тобто вчора в мене не було вже 8 дітей. Сьогодні вже, коли я спілкувалася з батьками, ми через групу спілкувалися з батьками, то вже 12 дітей, на сьогодні вже хворіють. Медична сестра загальноосвітньої школи номер 61 Катерина Мусійчук говорить, протягом останніх кількох днів до неї по допомогу звернулось 5 учнів з головним болем, запамороченням, нудотою. Директор школи Володимир Шепілов говорить, найближчого понеділка вчителі розмовлятимуть з батьками стосовно стану здоров'я учнів, щоб зрозуміти, коли відновлювати освітній процес. У нас 391 учень, захворіло 95 людей за вчорашній день. До цього двічі ми вивчали момент завчора, позавчора, поступово це число зростало, і ось наприкінці вийшли на 25% учнів, які хворіють. У нас за поріг вийшли 20%, це 11 класів з 16. 5 класів у нас на сьогоднішній день ще якось терпимо. У спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва 29 січня тривав освітній процес. 30 січня у навчальному закладі він призупиниться через захворюваність у дітей на грип та ГРВІ. Олександр Давиденко навчається в 11 класі. Дівчина говорить, в її класі навчається 26 учнів. Сьогодні на заняття прийшло 6. Багато людей просто вже декілька днів хворі вдома. Декілька учнів сьогодні просто полишили школу лише за станом здоров'я, їм стало погано. Тому так, от такі справи. Я слідкую за режимом свого харчування, за режимом сну. Я займаюся активно спортом декілька разів на неділю, приймаю вітаміни, риб'ячий жир в капсулах. Тобто це прості кроки щоденні, це прості звички, і це я вважаю найдієвіший спосіб берегти своє здоров'я. Вчителька української мови та літератури 11 класів школи номер 22 Олександра Казанжи каже, у понеділок ситуація була ще нормальною, але за останні два дні відвідування погіршилося. На заняттях 50% учнів з 11 В класу. Проводжу роботу з батьками, прошу, щоб дітей не відпускали до школи, якщо вони хворі або погано себе почувають. Тому, в принципі, батьки прислухаються і ситуація така, як з учнями проводимо роботу на класній годині. Вчора говорили з ними про те, що треба перше дотримуватися різних засобів гігієни, мити руки в першу чергу, не купляти, намагатися не відвідувати зараз у цих місць, де накопичення людей велике, тому що це теж сприяє поширенню інфекції. Ну, вони, в принципі, поставлені до відома, що треба бути обережними сьогодні. Позавчора у мене було 37 чоловік. Позавчора у мене було 37 чоловік, вчора було 22 людини, сьогодні 17 осіб. Я просто це контролюю і беру собі на замітку. Сьогодні, наприклад, зверталися діти з симптомами грипу. Ось такі пішли скарги на головні болі, температуру, ніс мокрий. Директор спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 22 Петро Богун каже, через відсутність такої кількості дітей вирішили призупинити навчальний процес. Понеділок було 19%, кількість дітей була відсутня, а в школі навчається майже 1500 учнів. У вівторок, уже вчора, у нас було 23%, але ми не ставили питання вчора про призупинення навчального процесу, тому що така погода була, дощ був, ми думали, що це пов'язано саме з такою погодою. І вже сьогодні, коли ми на першому уроці зробили моніторинг, і вже була кількість дітей, які прийшли в школу, і з першого року ми вже відпускали їх, бо їм було погано, у них була температура, то ми прорахували, сьогодні фактично біля 30% відсутніх дітей, а це майже 400 учнів по школі.
класні керівники отримали завдання вже на понеділок промоніторити, яка кількість дітей в вівторок приступила до навчальних занять, і в понеділок ми будемо мати таку інформацію, і в понеділок буде прийматися знову рішення, чи продовжувати призупинення, чи будемо відновлювати. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко телефоном сказала, за 30 січня 2020 року у Миколаєві призупиниться освітній процес у школах номер 29, 49, 11, 32, 20, спеціалізованій школі номер 22, гімназії номер 41, юридичному ліцеї, муніципальному колегіуму. Надалі триватиме карантин у школах номер 24, 61, гімназії номер 2 та спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. У школі номер 1 імені Олега Ольжича відновиться освітній процес з 30 січня. Олександр Гель, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.